Про наслідки будемо говорити з Олегом Хомичем, заступником начальника управління департаменту цивільного захисту Львівської ОВА. Вітаю вас, пане Олеже, в нашому ефірі. І перше запитання, що відомо станом на зараз про наслідки атаки, чи можете з нами поділитися? Доброго вечора. Ну, чесно кажучи, про наслідки атаки не зовсім зручно коментувати, бо влучання, на жаль, нашим силам ППО не вдалося знищити всі шахеди, які промували сьогодні вночі на Львівщину. Але влучання були по інфраструктурному об'єкту. На щастя, без постраждалих, була пожежа. Спеціальні служби вчасно виїхали на місце. Пожежа була ліквідована. Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, скільки взагалі людей залучалось до ліквідації наслідків? Наскільки були серйозними пошкодження від 5 влучань? Ну, наскільки нам відомо, станом на цю годину влучило 4 безпілотних літальних апарати. Зруйновано декілька будівель, серйозних порушень, таких, які би напряму впливали на функціонування зазначених об'єктів, куди були прильоти, не трапилось. До ліквідації наслідків були залучені підрозділи ДСНС, Національної поліції, медицини катастроф, але, як я вже казав, постраждалих, на щастя, нема. Наслідки були вчасно ліквідовані. До речі, я хотіла вас запитати, чи достатньо в нас в регіоні мобільних вогневих груп, про які анонсувала і влада, зокрема, говорила про те, що до зимового періоду будуть нарощувати цю кількість. Чи відомо вам щось про це? Наскільки ми у цьому плані просунулись? Мобільні групи декотрі вже введені в експлуатацію, були передані до підрозділів протиповітряної оборони близько 20 автомобілів, які обладнані якраз для виявлення і знищення безпілотних літальних апаратів. І робота в цьому плані продовжується. Якраз цього тижня були внесені зміни в програму «Безпечна Львівщина» і додатково виділені кошти якраз на розвиток мобільних груп ППО, на розвиток радіоелектронної боротьби, яка в тому числі буде допомагати знищувати шахеди, які летять на територію області. І безпосередньо ще буде закуплений безпілотний літальний апарат. Пане Олеже, до речі, зараз дуже багато львів'ян і жителів області хвилюються з приводу відключень світла можливих. І ця сьогоднішня нічна атака теж людей дещо застала, я б сказала, можливо, когось із зненацька, бо насправді вже давно не було таких суттєвих атак на Львівщину. Наскільки нам варто взагалі говорити чи не говорити зараз, сьогодні, на цей момент про можливі якісь блекаути, чи вони можуть нас очікувати в цьому році? Так, і як влада області закликає людей до цього готуватися? Ну, дивіться, повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України продовжується майже 2 роки. За цей час ми вже переконалися, що з нами воюють, людьми їх назвати складно, особи, які не мають жодних моральних стримувань. І тобто, якщо вони можуть нанести удари по критичній інфраструктурі, вони це будуть робити. За цей час проведено низку заходів, щоб мінімізувати можливі влучання ракет або безпілотних літальних апаратів по критичній енергоструктурі. Але готуватись до цього треба.
Ну, як показує досвід минулого року, в принципі, ми пережили минулий рік, і я думаю, що нічого критично значущого вони не зможуть зробити. Бо як і підготувалися і енергетики, підготувалися органи державної влади, підготувалися органи місцевої влади, тобто зроблена низка заходів які мінімізують удари, плюс розгорнута мережа пунктів незламності, де люди зможуть отримати допомогу в підзарядці мобільних, обігріву і таке інше. Ну і все ж таки йде розвиток системи ППО, тобто ми не стоїмо на місці, і влада, і Збройні сили роблять кроки в цьому напрямку.